412. На старті Юрій, 185 номер, клас D2, Suzuki GSF 400. Чотирьохсоточка розкручує свої чотири котла. Вже впевнені, що впевнені, що учасники їдуть. Ви могли помітити це, тому що ми використали клас D2, це не новачки. Нагадую, що наші класи розділені згідно з часом учасників на попередніх змаганнях, часом їхні лідеру. І відповідно класи М, D2, D1, C2, C1, C2, свідчить про майстерність райдерів, що вони можуть утриматись певних відсотках часу від лідера. Тим часом коригує трошечки схему Юрій, і мене сподобалося приповнити, і зрозуміємо, звісно, передамо Міші ці побажання про покращення, можливо, колір там змінити конусу чи його форму, я не знаю, та Міші, я думаю. Ітого, фініш, хвилина 0-1, 5-7-2.